Чи впливає медіа на людей є одним із найбезглуздіших питань, коли справа заходить про критику медіа? Так, ви правильно почули. Не чи споживання медіа змусить тебе підтримувати речі, що я вважаю морально неприйнятними, а чи впливає медіа на людей загалом? І так, це питання мене дратує саме через оцих моралізаторів, що люблять казати іншим людям, яким правильно жити. На мою думку, відповідь так, але в такій же мірі, як споживання гамбургерів може зробити з вас вегана. Люди складні істотки, кожна з яких має свій власний набір життєвого досвіду, що складає їхні вірування. Деякі люди можуть вважати огидним їсти м'ясо інших живих істот, особливо якщо вони мають якийсь етичний кодекс, з яким вони росли або ж до якого були схильні раніше. Деякі люди знизують плечима, бо, правду кажучи, бургери смачні і їм насрати. Решту світу, окрім себе та свого кола близьких та друзів. Дехто вирішить, що існування першої групи порушує їхній особистий простір, і не тільки їстимуть на зло, вони також убиватимуть корів особисто, просто аби позлити перших. Так вже люди влаштовані природою. На мою особисту думку, найефективніша пропаганда це та, що не змушує тебе із нею взаємодіяти, та водночас достатньо популярна. Згадується ефект CSI чи постійний показ новорічних фільмів. Я це кажу, бо ви, власне, бачите тему сьогоднішньої лайки. Непристойно пристойний світ, це одна із тих шватків медіа, що спроєктовані задля виклику того, що я напівжартівливо люблю називати політичним пробудженням. Ну, знаєте, як от коли ви порно вперше дивитеся, та воно пробуджує якісь дивні почуття, що вам до цього були невідомими, і подібно до цього, одного дня, можливо, ви побачите щось, що справді резонує з вами. Будь це компіляція феміністичних корчів, чи стаття про те, чому орендодавці є породженням сатани, і у вас всередині немов щось клацне. Звісно, як із сексуальністю буде період експериментів до того, як закарбуватися в камені, та все ж ці перші речі завжди залишають хоча б якийсь слід за собою. І проблема тут у тім, що я не думаю, що непристойно-пристойний світ справді намагається бути сміливою критикою цензури, як деякі люди його вважають. Радше це комедія, що дуже обридає і вважає, що вона каже щось путнє. Фактично, непристойно-пристойний світ – це комедійне аніме про світ, де цензура в Японії перемогла, усі непристойні речі були заборонені, та наявність непристойного журналу може призвести до вашого арешту та ув'язнення. Люди носять ошейники на своїх шиях, що є смартфонами і, інструментом для контролю населення. Значна частина історії полягає в тому, що цензурники все ще ніяк не вгомоняться, та вони планують представити пояси цнотливості для населення, а також заборонити по суті все. Це призвело до того, що останнє покоління підлітків настільки не розуміється на розмноженні людей, що, гадаю, японці невдовзі взагалі не матимуть сексу. Як тематично. На противагу цьому, головні протагоністи формують терористичну організацію із назвою SOX і просто розповсюджують непристойні речі у школі, в якій навчаються. Підкреслюючи, що слово тероризм, як і багато інших речей у житті, перестало значити те, що офіційно значить, і перейшло до значення люди, які мені не подобаються. Ля-ля-ля-ля-ля, краще вже жити під владою бандитів і все таке. Що ж, ви вже знаєте мою думку. Якщо не з перегляду моїх інших лайок на комедійні аніме, тоді точно з того, як я говорю про це саме зараз. Я ненавиджу японські комедії. Вони не смішні. Я не сміюся. Це шоу не розповідає жарти. Воно просто говорить слова «хуй та пизда» 12 серій підряд, поки на тлі відбувається історія про еротичний тероризм. І, зрештою, гумор суб'єктивний. Деяким людям може здатися веселим просто казати вголос традиційне американське лайливе слово стосовно чорних людей. Когось може повеселити, що я описав слово на «н» таким чином. Зрештою, це не важливо, бо комедія живе чи помирає зі сміхом глядачів. І я не сміявся. А щодо політичного посилу, що шоу очевидно має, я вважаю всі оці соціополітичні тези даремними, якщо після цього не слідує пояснення, що людям в біса робити з цією інформацією. Цензура – це погано. Я згоден. Приємно мати можливість виражати себе у якомога більше способів, за умови, що ці способи не надто вже шкодять статусу кво. То що ви в біса хочете, аби я зробив далі? Я маю взяти участь з іншими у кампанії з легалізації лолі? Маю голосувати за політиків, які підтримують свободу вираження? Чи, може, маю зробити дробовик, убити прем'єр-міністра і продовжувати своє шаленство, доки всі мої вимоги не задовольнять? І в цьому полягає проблема політичного коментарю. Зроби його занадто відкритим для інтерпретації, та люди найімовірніше проігнорують його, бо як чимало людей, що грали в старі пригодинські ігри, вам скажуть, намагатися досягти того, не знаю чого, а маючи в кращому разі лише приблизне уявлення бажаного результату, що найменше дратує, та хочеться просто покласти на це болт. Зробив одночас його надто вже прямолінійним, та влада оголосить на вас полювання, бо чого ти дарма човна хитаєш, а? І це насправді все. В мене більше немає настрою говорити, забирайтеся геть.